Ще одна можливість врятувати життя. Уряд дозволив бойовим медикам переливати кров на догоспітальному етапі, бо більшість із тих, які займаються допомогою та евакуацією поранених з передової, маючи відповідні навички та досвід, без медичної освіти, а це донедавна було табу. Відтепер переливати кров зможуть не лише люди з медичною освітою, а й військові, які пройшли відповідне навчання. Для цього Міністерство охорони здоров'я розширює спеціальну навчальну програму з основ трансфузійної терапії. Тренінг можна буде пройти на базі визначених центрів крові. Навчальна програма повністю відповідає стандартам НАТО. У країнах Альянсу навчати переливанню рятівної рідини бойових медиків без освіти – норма. Сама по собі процедура не є якимось щось таким сакральним, надзвичайно таємним, нічого складного немає. І дуже багато бойових медиків, які дійсно рятують життя хлопцям, вони не мають медичної освіти. Це не обов'язкова вимога для заняття, принаймні, посади бойового медика. Бойові медики, вони так само все одно ставлять внутрішньовенний доступ для того, щоб заливати, зокрема, різні речовини бійців, до прикладу, аноксанова кислота, знеболюючі певні препарати. За словами військових, рішення є надважливим, бо питання на полі бою стоїть гостро – життя або смерть. Тож навіть попри заборону керувалися лише одним станом бійця. Першою причиною смерті бійців на полі бою є крововтрата. Відповідно, чим скоріше бійцю почнуть лити кров, тим більше шансів, що цей боєць залишиться живий. Від масивної кровотечі людина може померти за 3 хвилини. Дуже велика кількість саме превентивних смертей, тих смертей, які можна було запобігти, якщо надати своєчасну допомогу. І саме оця от процедура переливання крові, вона є надзвичайно важливою. Уявіть собі, там пораненому потрібно чекати там 6-8 годин на евакуацію в стані шоку до якогось тап-пункту чи до польового шпиталю, де людина з бумажкою йому, по суті, може зробити ту саму процедуру, що й боєць-рятувальник на полі бою. МОЗ визнає, понад 60% превентивних смертей на полі бою були пов'язані з крововтратою. Сніжана Мазур, Станіслав Романюк, новини 33-й телеканал.